класно, це цікаво. Багато друзів, ви знайдете багато однодумців, які з вами будуть разом робити ті чи інші проекти. Мала академія – це майданчик, де ти себе можеш реалізувати, де ти можеш побачити, що тобі підходить і де ти можеш розвиватися надалі. Найбільше мене зацікавив HTML, CSS і JavaScript. Ну, типу, мені здається, цим я буду займатися в майбутньому. Програмування – це моє, мені подобається. Как мне это помогло в жизни? Ну, я могу зарабатывать деньги, наверное, это одна из основных вещей. Но я работаю в разных компаниях по 3D-дизайну больше. Скіли, які ви здобудете тут, а не зрівняються ні з якими іншими скілами. Якщо ви самі вчите, ви не здобудете того, що тут. Хочу подякувати взагалі викладачам HTML, CSS, C++, які теж дали початок мені як програмісту. Маєш математичний склад розуму, мотивацію, все, бажання просто. Можна рвати.